Богдан Головченко, керівник літературно-драматургічної частини Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії, член Національної спілки театральних діячів України, мріє про те, щоб культурний обмін не обмежувався мовними бар'єрами і про те, щоб ініціативних людей у всіх сферах було побільше. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Доброго. Сьогодні будемо говорити про прем'єрну виставу «Легенда про тілі» і також, зокрема, про інші вистави 93-го театрального сезону. 8 лютого відбудеться сама прем'єра цієї вистави. Що це за вистава? Скільки часу взагалі працювали над цією виставою? Режисери, так? Бо, наскільки я зрозуміла, Ерла, режисер не миколаївець. Режисер миколаївець за походженням. Але, насправді, театр дуже така штука. Групова, скажімо так, да, і спільна, тому насправді над виставою працювала дійсно різна команда, як і над кожною виставою нашого театру, бо ми в цьому сезоні, наприклад, мали досвід роботи з литовським режисером, наступного сезону матимемо досвід роботи з румунським режисером. Так що театр об'єднує дійсно різні, різних театральних фахівців і майстрів. Щодо Тіля, режисером цієї вистави є Максим Голенко. Це режисер, який в Миколаєві вже поставив «Рокопору Біла Ворона», «Пишку», «Хазяїн», виставу «Закат», це минулорічна прем'єра. Тобто, ну і створив декілька вистав все ж таки на малій сцені. Ті вистави, які вже полюбилися, так, нашим глядачам? І на великій, і на малій сцені. Але потрібно сказати, що він все ж таки починав свій творчий шлях з театру-студії «Академія пані Куліси». Це студія, яка навчає безкоштовно школярів 9-х, 10-х, 11-х класів миколаївських шкіл театральному мистецтву, театральній філософії, трошки акторській майстерності і наскільки це можливо зробити в рамках безкоштовних занять тричі на тиждень протягом 3 років. І він якраз починав, він випускник першого випуску цієї студії, яка вже працює вже майже 30 років. Ну, тому, мабуть, він і може так вдовольнити цей вибагливого нашого глядача, так? Тому що зростав тут, ти знаєш. Не тільки, просто він після того, як закінчив театр-студію «Академія пані Куліси», вчився в Харкові, потім вчився в Києві, в національному якраз театральному вузі. Зараз він не проживає в Миколаєві? Він проживає і працює в Києві. Ось. А як відбувалася сама робота над виставою? Вистава триває 3 години. Ця вистава, да, триватиме дійсно 3 години, тому що це дуже таке велике епічне полотно. Взагалі, «Легенда про тіля» – це матеріал західноєвропейський. І вистава ця створена за романом Костера, а п'єса Григорія Горіна. Тобто це досить відомий історичний європейський сюжет, якраз про епоху реформації. Ну, в принципі, і не тільки насправді. Історичний, так? Так, це історичний сюжет. І він, цей сюжет був утворений якраз і розіграний в багатьох виставах на різних майданчиках. Ну і, слава Богу, в Миколаєві теж з'явиться ця вистава за цим сюжетом, тому що він дійсно такий дуже і епічний, і дуже знаковий. Я думаю, що миколаївцям це також буде це досить цікаво. Знаю, що безпосередньо сам режисер приїде вже перед прем'єрою вистави, так? А от як відбувалася робота з акторами? Ну, робота над виставою взагалі, тому що вистава – це не тільки ж актори, це і декорації, і костюми, і світло, і звук, і тексти в тому числі. Тобто, робота над виставою взагалі починається за рік до прем'єри. Коли дійсно директор, художній керівник нашого театру Микола Берсон, народний артист, він спілкується з режисером, вони знаходять якусь концепцію, і режисер починає працювати зі свого боку, художник вистави починає розроблювати художні рішення цієї вистави, і потім вони передають його нашому театру, цехам. Цехи створюють протягом року всі компоненти, які потрібні для постановки вистави. Потім приїжджає режисер, протягом місяця цю виставу створює. Так як вистава створювалася заздалегідь, у нас на початку якраз сезону є де закладка вистав на весь сезон, тобто створюються 2-3-4 вистави, то якраз перед прем'єрою режисер приїжджає і контролює, щоб все згадування, поновлення і постановчий процес були зібрані. «Легенда про тіля». Які головні образи? Чи вдалося акторам їх втілити, так? І чи були якісь складності? Ну, буду відповідати щодо втілення. Тут, скоріше, глядачі зможуть краще підказати. Зрозуміли вони ті образи, які закладали актори, закладав режисер. Але ж була передпрем'єра, так? Ну, у нас є здача, але вона закрита тільки для художньої ради і для колективу.
дійсно прем'єра відбудеться тільки 8 лютого. Головні образи, я думаю, що це і Тіль, це якраз народний герой, який був потрібен тоді Фландрії, яку окупувала Іспанія. Ну і, можливо, якісь паралелі будуть у миколаївців і глядачів з України, тому що до нас насправді приїжджають досить багато глядачів, не тільки з Миколаєва. Буде цікаво побачити і цей образ, і король в Іспанії Філіп, і Клаас, і тут дуже насправді багато образів, і той же самий Рибник, який буде зрадником, ну, так станеться по сюжету. Так що я думаю, що розповідати про окремі образи можливо, але якщо людина подивиться виставу, вона зможе зібрати всю картинку в цілому і зрозуміти взагалі, що взагалі відбувається, тому що дійсно вистава розрахована на дорослого глядача. Так, краще 18+, дійсно, тому що є і теми, і можливо якісь фрагменти більш емоційні, краще все ж таки фільтрувати. Тобто не рекомендуємо, якщо там з дитиною, з підлітками можливо, але дійсно краще 18+, це буде гарантовано той ефект, який потрібен. Чи буде насичена музичними номерами? Ну, театр драми та музичної комедії. В будь-якому разі у нас не може не бути музичного компоненту. У нас, звісно, і всю виставу є такі фламандські брати Golden Zay, які грає протягом вистави на різних музичних інструментах. Є і трошки вокальні фрагменти. Ну, і з іншої сторони, музика допомагає нам поринути в той світ, в той час, так, де відбувається. Музика взагалі допомагає театру розкривати деякі змісти. Так що це один з інструментів просто розкриття ідеї, образу, характеру. Ну і громадської позиції, який закладений там, так що я думаю, що музичні компоненти теж потрібні. Якщо проговорити про взагалі 93-й театральний сезон, вже півсезону вже завершено, але все ж таки, які вистави завжди користуються популярністю у вибагливих миколаївського глядача, і які новинки цього сезону, окрім от «Легенди про Тіля»? Ну, відповім про те, що користується, все користується. Тобто ми 28 січня почали продавати квитки на квітень 2020 року, і квитків майже немає насправді. Хоча сезон завершується, от ще буде травень і половинка червня. Тобто сезон практично завершився, сьогодні почався лютий, вже квитків на квітень немає. Ми дуже насправді вдячні миколаївцям за таку прихильність, активність, поінформованість, тому що нас завжди запитують, що буде цікавого. І насправді театр створює щороку десь 10 прем'єр, 10-12 прем'єр. Цього сезону ми вже показали і виставу за п'єсою Миколи Гоголя «Женихи». Це якраз та робота з литовським режисером, про яку я казав. І музична вистава «9 життів Едіт Піаф». Це дуже потужна велика вистава із оркестром, із балетом, із безлічю вокальних номерів. Вже було 22 новорічних шоу, 20 казок, які постійно користуються якраз також популярністю під час зимових свят з 19 грудня по 14 січня. Причому там казки у нас завжди одна прем'єрна, і взагалі було 3 казки різні протягом цього часу, щоб різні вікові групи, різні діти могли подивитися ті казки, які їм будуть до вподоби. Ну, але ж все ж таки діти мають ходити до театру не лише на Новий рік, так, а протягом року. Чи є такі дитячі вистави, вистави для дітей? Окремих вистав для дітей насправді немає, але є деякі вистави, які можуть переглядати, в репертуар, переглядати діти. Так? Шкільний репертуар там. Ну, у нас є для таких випадків, наприклад, вистава «Хазяїн». Це вистава якраз також Максима Гленка, режисера, який поставив прем'єру про Тіля, «Легенду про Тіля», перепрошую. І якраз «Хазяїн» – це сучасне нове викладення Івана Карпенка-Карого. Угу. Тобто там дуже цікава історія, і немає хати, немає тину, але це про нас, про наше сьогодення. І продовжуючи якраз тему про прем'єри, от і в січні вже була прем'єра. Тобто на щомісяця прем'єра була, 16 січня прем'єра на малій сцені. Угу. Це моновистава Світлани Лубенець. І в листопаді, і в жовтні, і в вересні були прем'єри також на малій сцені, музичні проєкти і драматичні вистави. У нас і ще будуть, і в березні в тому числі. Тому що я вам дякую, що ви до нас завітали, розповіли нам театральні новинки. Нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії був Богдан Головченко, керівник літературно-драматичної частини Миколаївського академічно-українського театру драми та музичної комедії. Я вам ще раз щиро дякую. Дякую вам.